У Харкові квартира, яка належала видатним художникам та мала стати музеєм, опинилася у руках шахраїв. Нові власники вивезли всі мистецькі раритети. Як активісти відстоювали культурне надбання міста, дізнавалася Світлана Шекера. Цей будинок у центрі Харкова зводив знаний архітектор Олексій Бекетов. На початку 20-го століття квартиру номер 3 віддав своєму другові, художнику Миколі Самокішу. Тут прожило три покоління митців. Після смерті останнього власника, Миколи Гноєвого, помешкання мало би стати музеєм. Та тиждень тому сусіди побачили, як невідомі вивозять звідти речі. Ну, от на моїх очах це були от упаковані, як мені показалось, альбоми художественних репродукцій, ну, або репродукції картин. Да. Нову власницю звуть Ольга Сільне. Сусідам вона показала документи, договір купівлі квартири. А тут справжня містика. Виходить, що попередні власники підписали папери фактично вже після своєї смерті. Договор купли-продажи датирован февралем 2017 года, но я знаю, что в декабре 2016 года, то есть за три месяца до того, скончался последний житель этой квартиры. А його сестра ще раніше, літом 15-го року, скончалась. Поліція, яку викликали сусіду, спершу відпустила нових власників. Та пізніше все ж відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Юристи кажуть, у місті працює ціла мафія, яка буквально полює на самотніх людей. Чорний нотаріус, який видає довіреність від імені умершого чоловіка на заключення сделки, либо якоби сам чоловік умерший приходить к нотаріусу і підписує договор купівлі-продажі. Та доки слідчі будуть розплутувати хитромудрі тіні та шахраїв, харківські художники непокояться про долю мистецьких раритетів, які зберігалися в цій квартирі. Фактически, эта квартира как вот такая вот, ну, малахитовая шкатулка для Харькова. То есть это определенный такой культурный слой Харькова. И, безусловно, это его гравюры, рисунки, какие-то эскизы. Это, ну, как бы художник без этого жить не может. Меморіальна квартира-музей мала б стати ще однією туристичною принадою та культурною окрасою міста, впевнені активісти. Повернути її тепер можна лише через суд. І тільки за умови, якщо міська влада Харкова докладе зусиль. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків.